Шановні друзі, всім доброго дня. В незалежності від ваших водійських якостей, пам'ятаєте, під час дощу мокра дорога, керованість автомобілем одразу зменшується, інколи в рази. І от ви бачите, водій не обрав, мабуть, безпечної швидкості і на мокрій дорозі злетів з дороги, врізався в конуси, котрі тут стоять вздовж, і отримав серйозні пошкодження автівки. Шановні друзі, всім доброго дня. Не забувайте, будь ласка, що погода завжди накладає якісь обмеження на швидкість пересування, взагалі на поводження за кермом. Будь ласка, це завжди враховуйте і обирайте безпечну швидкість, тим більше на складних ділянках дороги. Пристібайтеся, ставте реєстратори, присилайте ваші відео. Дякую.